програми «Громадський контроль» говорити ми будемо сьогодні про систему ProZorro. І будемо роз'яснювати вам, шановні глядачі, і, власне, у ході дискусії з'ясуємо про те, що наскільки ProZorro все відбувається, наскільки потрібні прозорі закупівлі, аби ви знали, на що йдуть, власне, ваші податки. Отже, представляю сьогоднішніх гостей. Олександр Пересоляк, громадський активіст, член Ради громадського контролю при НАБУ. Іван Білачинець, фінансовий аналітик, Олег Казапрід, депутат Мукачівської міської ради, на превеликий жаль. Ну, можливо, це вже традиція, але представники владної більшості від міської ради не змогли бути присутніми. Ну, власне, починаємо нашу розмову. Пане Олександр, питання до вас насамперед. З якою метою була запроваджена система ProZorro? Система ProZorro була запроваджена для того, щоб зробити державні публічні закупівлі тепер, закупівлі державними органами і органами місцевого самоврядування прозорими. Щоб кожен, по-перше, міг бачити, хто закупає, за яку суму закупає. По-друге, щоб, так сказати, відібрати у органів місцевого самоврядування частину функцій по підготовці документів і їх аналізу. І третє, щоб можна було в режимі реального часу всім бажаючим на всій території України взяти участь у закупівлях. При цьому організатор цієї закупівлі, в даному випадку, наприклад, міська рада, вона або сільська рада, вона не бачить учасників і не може впливати на сам хід голосування. Да, звісно, вже після того, як закупівля відбулася, можуть бути певні зловживання, але на етапі формування ціни сам такий вплив зменшений. Тепер питання, очевидно, до вас всіх. Наскільки вдалося домогтися кінцевої мети ProZorro щодо прозорих закупівель? Я хотів би сказати, що все-таки основною метою впровадження системи ProZorro – це була боротьба з корупцією, викорення корупції і системне запобігання в подальшому її. На рахунок того, чи вдалося, я думаю, що частково вдалося, але, звичайно, не в повній мірі, тому що наші умілі чиновники все рівно знаходять якісь шляхи і обхід ProZorro здійснюють так чи інакше якісь закупівлі з якимись такими корупційними ознаками. Дійсно, система ProZorro була впроваджена, і якби такою основною її лозунгом, основною тематикою було, що навіть так називається в цих розробників «золотий трикутник». Тобто це в закупівлях представлені влада, бізнес і громадськість. Тому що раніше громадськість практично не мала доступу до тих торгів, не бачила, хто що закупляє. Зараз це набагато прозоріше, звичайно відкритіше, звичайно, чиновникам важче робити якісь там корупційні схеми, але все рівно є факти, дійсно, що підтверджують, що наші умілі чиновники додумуються і в обхід ProZorro здійснюють якісь такі закупівлі. Ну, власне, про факти і майстерність наших чиновників ми поговоримо трошки згодом. Олександре, наскільки прозорішими стали ці всі закупівлі, наскільки громада, очевидно, вперше за багато років, ну, принаймні, за часів незалежності України, ну, і до того, отримали люди, в принципі, доступ знати те, що вони ніколи не знали? Ну, до прикладу, навіть по Ужгороду велику кількість тендерів було відмінено тільки за рахунок того, що їх почали бачити. Їх почали бачити громадські організації, які професійно займаються протидією корупції в сфері закупівель. Їх почали бачити місцеві громадські активісти. Їх почали бачити так само і учасники цих тендерів. І будь-які інші конкуренти. Тобто збільшилось коло заінтересованих осіб і в тому числі вартість так званої корупції. Вона збільшилась. Тому що тепер непомітно це не пройде однозначно. Раніше це проходило непомітно, тепер корупціонерам треба тримати великий штат по всім фронтам, щоб, так казати, протидіяти розголосу і щоб потім закривати свої корупційні схеми. Другий момент, що я хочу сказати, що в будь-якому випадку ProZorro – це не панацея проти корупції. Однозначно вона відбувається, купа є цих схем, поділів, лоти на частини, так звані свої фірми штучні. Третій момент – проведення тендеру по заниженій ціні і проведення потім додаткових тендерів до закупівель в різних сферах, наприклад, через різних замовників, які потім зростає вартість тендера. Проведення неякісних робіт так само за низьку ціну. Тобто купа є моментів, які, в принципі, по суті, ну, не зменшують корупцію, але, ну, вона є присутня. Тобто цих схем є дуже достатньо велика кількість. Ну, але, однак, в будь-якому випадку система модернізується. Зростає довіра бізнесу до цієї системи.
підприємці активніше беруть участь, хоча наразі в будь-якому випадку залишається низький показник конкурентності закупівель. Так, до прикладу, я досліджував по Закарпаттю, показник конкурентності – це в середньому 2-3 учасники на одну закупівлю, дуже низький. Так, по окремим тендерам він є там нормальний показник, там 10-15 учасників, там 6 учасників. Це хороший показник, який дає можливість, міській раді там, або іншому організатору, учаснику закупівлі, зменшити ціну. Однак в багатьох закупівлях цей показник низький, і це так звані, а подекуди це навіть не конкурентні закупівлі. Це коли взагалі показник участі у закупівлі одна людина. Невже система може пропускати, коли одна людина? Адже це вже заздалегідь десь наводить на думку про корупційну схему. Це дає думку, що іншим учасникам просто невигідно було брати участь у цій закупівлі. Вони або не довіряли цій закупівлі, або розуміли, що нереально її виконати по таких умовах, як виставили організатор цієї закупівлі. Тому наразі довіра є низька, але вдалий інструмент вдало працює у хороших руках. Тому який би не був ідеальний інструмент, якщо замовник хоче інструмент використовувати в корупційних цілях, він не буде працювати так, як би мав працювати, зокрема, на те, щоб закупляти товари, роботи і послуги по найбільш вигідній ціні. Тому що вже початкова задача – обійти цей процес, отримати свого виконавця, підрядника і отримати з нього так званий зиск певну корупційну складову. Ну, можливо, питання риторичне, але чи відомі вам випадки такі, про які говорить Олександр, коли фірма одна бере участь, коли спеціально прописані умови, очевидно, під одного чиновника. Коли, ось, знову ж таки, цікаву тезу сказав Олександр про те, що Прозоро – це майданчик для цілої України, і, очевидно, десь цим користується. Дивіться, Віктор, я би хотів наголосити на Олександр дуже добре підмітив, що Прозоро – це не панацея для того, щоб викоренити корупцію. Це правда, тому що корупцію викоренити можуть тільки ті люди, які хочуть боротися з корупцією. Прозоро – це в першу чергу, на даний момент вона буде модернізуватися, на даний момент це є майданчик, який мають можливість наші люди, наші платники податків, бачити ті чи інші, той чи інший рух наших керівників, які проводять ці закупівлі, використовуючи бюджетні кошти. На жаль, сьогодні, як і наголосив Олександр, що дуже багато чиновників, в основному чиновники йдуть для того, щоб десь мати свій зиск при тій владі, де вони є керівниками. І дуже багато чиновників максимально працюють над тим, щоб ці тендерні закупівлі, проведення тендерів і так далі проводилися максимально непрозоро. Дуже добре, що наша держава впровадила цю систему Прозоро, але нормальний, чесний, порядний чиновник і без цієї системи міг би працювати дуже добре, якщо він відноситься до тих бюджетних коштів з порозумінням по господарській і так далі. Якщо брати декілька моментів, як спрацювали чиновники нашого міста по деяким позиціям, я би хотів наголосити не конкретно за якийсь там проведений тендер, а наголосити, коли вивчаєш або аналізуєш тендерні закупівлі через систему Прозоро, то бачиш, то фірма, яка працює один чоловік, а він виграє тендер, то фірма, яка статутний фонд складає 500 гривень, я був здивований, вивчаючи тепер проведення ремонтів, поточних ремонтів доріг за 17 рік в місті Мукачево, то вигравали, отримували роботи по цим роботам фірми, які мали статутний фонд 500 гривень. Ви розумієте, що 500 гривень? І фірма, яка товариство з обмеженою відповідальністю, а товариство з обмеженою відповідальністю несе відповідальність в межах статутного фонду. І коли проходить конкурс і виграють такі
фірми, то вже ми бачимо, що десь є корупційна складова. Я не хочу говорити, що в основному фірми виграють ті, які близькі до керівництва того чи іншого чиновника. Це друга складова, так як оголосив Олександр. Але все можна це обійти, якщо керівник чи то міста, чи то тої бюджетної організації зацікавлений не в зиску, а зацікавлений в тому, щоб ефективно, якісно використати бюджетні кошти. Олександр, питання до вас. Ви як так член Ради громадського контролю при НАБУ. Хто звертає увагу ось на такі випадки? Тому що ми зараз наведемо ще кілька фактів, які, можливо, потребують окремого втручання і окремого аналізу. Ось, як каже пан Іван, фірма, яка має 500 гривень, вона виграє тендер на ремонт доріг. Інша фірма, де, ну, скажімо, на одному Олег, я думаю, більше про це розкаже, двоє учасників ProZorro живуть в одній квартирі, так? І виграють тендер на 30 з зайвим мільйонів. Тобто це реально проконтролювати? І як ProZorro пропускає такі всі речі? Є декілька механізмів реагування на такі випадки. Перший із механізмів – це антимонопольний комітет, учасник процедури закупівлі, який не згідний із результатами, має право оскаржити свою, ну, результати закупівлі. Першим може оскаржити тендерну документацію, яка, наприклад, може не відповідати вимогам бути прописана під когось із учасників, як часто густо буває, коли в Ужгороді закупали урни конкретних розмірів, конкретної ваги, що прописано було під одного учасника. Другий варіант – це коли вже відбувся тендер, так само оскарження результатів тендера в антимонопольний комітет. Якщо рішення антимонопольного комітету не влаштовує учасника, він може оскаржити його до суду. Третій варіант – це кримінально-правовий напрям, коли у даній закупівлі мають місце ознаки злочину. Тоді будь-який із заінтересованих осіб, любий мешканець, активіст, громадський діяч, депутат може звернутися в правоохоронний орган з метою розпочати кримінальне провадження і з'ясувати, чи немає в діях посадових осіб, які брали участь певного складу злочину, там, чи зловживання, чи інших дій, чи підроблення документів тендерної документації, чи там уже оцінку може дати правоохоронний орган. Третій варіант – це проведення перевірки через фінансову інспекцію. Часто густо фінансові інспекції в процесі проведення тендерів встановлюють, що були проведені порушення, і по результатам висновків колишнє КРУ контрольно-ревізійне управління, правоохоронні органи або звертаються до суд прокуратура для оскарження результатів тендера сама, яка захищає інтереси держави або громади, або сама фінансова інспекція звертається до суду. Тобто є такі декілька напрямів. Окрім того, є інструмент дозору. Дозору – це інструмент такого громадського реагування. Будь-хто із бажаючих може у програмі ProZorro, там є така іконка, написати свій коментар, звернення. І часто це є таким монітором, тому що працюють ряд громадських організацій, які звертають увагу, займаються на грантові кошти моніторингом цих процедур, і вони, це є для них індикатором є, і вони вже потім власними силами звертаються в правоохоронні органи і оскаржують результати закупівлі. Олександр, на теорії прописаний механізм, а на практиці, скажіть, я не думаю, що багато є випадків того ж самого антикорупційного комітету чи правоохоронних органів, які доведені до логічного закінчення, дійсно є висновок суду, що це було здійснено з порушенням закону. Я не знаю, взагалі, чи взагалі такі існують. На практиці скасовували самі закупівлі, часто густо скасовують закупівлі. Кримінальні провадження тривають, однак, на жаль, правоохоронні органи, ну це я буду говорити відверто, прокуратура, це управління з економічною злочинністю, це Нацполіція, вони не можуть приймати, не мають не те, що бажання, не мають мотивації. Не те, що мотивації, на них є вплив зовні, політичний вплив. І це не дозволяє їм, при навіть їхньому бажанні, щиро розкрити цю справу, придивити підозру чиновнику, який спричинив ці речі. Дійсно, ProZorro було покликано як механізм чи інструмент, який допоміг би в боротьбі з корупцією. Але кому він має допомагати, якщо у нас немає в Україні структур чи людей, які мають бажання з нею боротися? Так, це правильно. Так, ProZorro виконало завдання стосовно прозорості закупівель на 100%, тому що кожен громадянин, мешканець України може
зайти в комп'ютер, включити цей сервіс і подивитись будь-яку закупівлю, подивитись, хто виграв. Там є всі абсолютно документи, тендерна документація, документація замовників, підрядчиків. Тобто це все дійсно є прозоро. І для правоохоронців це також є прозоро. Не можуть це все відслідковувати і на це реагувати. Але вони не реагують. Тому, розумієте, вони раніше могли підняти любу документацію по тендерах і здійснити провірку її. Але вони це не робили. Тому фактично на даному етапі прозоро один такий плюс прозоро – це те, що дійсно громадськість отримала доступ до цих всіх процедур, і вона вже більш є інформованою і компетентною в цих справах. Питання ще таке в продовження цієї теми контролю. Чи повідомлення в засобах масової інформації, на телебаченні, на сайтах, в тій же мережі Facebook, чи може воно як бути поштовхом для правоохоронців, аби вони звернули увагу? Чи для цього треба писати журналістський запит? Чи зверніть, будь ласка, увагу? Я вам скажу, що будь-яке повідомлення з відкритих джерел є для прокурора слідчого, не є, воно може бути підставою, щоб розпочати кримінальне провадження. Я одразу переб'ю. Особисто я подавав два депутатські звернення в прокуратуру місцеву і не отримав до теперішнього часу відповіді. Тому я думаю, що просте звернення мешканця на якийсь там тендер прозоро просто навіть ніхто не візьме до уваги. Я би хотів, Олександр, декілька слів сказати по контролю за цими закупками. Я би хотів наголосити на одну таку маленьку деталь. Працюючи у фінансових органах, я завжди бачу одну таку тенденцію, яка сьогодні вона прослідковується і на сьогоднішній день. Да, працюючи в податковій, ми завжди вивчали виступи на медіа, на фахових, заслуховували, вибачайте, фахівці, які виступали на різних передачах, використовували різні об'яви, використовували всі інші методи інформативні, які би нам дали можливість використати в своїй роботі щодо своєчасності і повноти надходжень бюджетних коштів до бюджетів різних рівнів. На жаль, сьогодні і ми виступаємо, і так як Олег говорив, є дуже багато публікацій, є звернень, є фактично кожен день активісти показують і по соцмережам ті чи інші зловживання нашої влади. Я не говорю тільки влади міста Мукача, а влади. На жаль, сьогодні, як і ви говорили, наші правоохоронні органи, прокуратура на це не звертає увагу. Це є настільки резонансно, навіть ті ж закупки по автобусів, які наша мерія закупила минулий рік, дуже багато зловживань. Я вважаю, що це, як Олег і говорив, прозоро свою функцію практично виконано. Тобто ми маємо доступ до інформативний доступ до тих чи інших фактів. Але, на жаль, цей доступ потребує уваги всіх мешканців, а в першу чергу тих органів, які повинні контролювати виконання того чи іншого, тої чи іншої закупівлі, чи проведення тендеру і так далі. На жаль, цього нема. Якщо він будеться вдосконалювати і це буде десь іскорено, ну тоді ми... Я ще хотів додати, прозоро ніколи не зможе, якби не вдосконалювали цю систему, стати панцем від корупції, тому що вона лише інструмент здійснення цих закупівель. Навіть якщо знайде правоохоронний орган помилку чи якісь неточності чи незаконність у здійсненні технічної цієї процедури закупівлі, ну це ж, думаю, там не буде велике покарання для цього порушника. Це лише порушення процедури закупівлі. Тут треба дивитись глибше і говорити відверто, що мотивує і спричинює корупцію у чиновника. Це, звичайно, можна сказати таким одним словом, всі знають, відкат. Якщо буде мотивація в відкатах, то будь-які, не створюючи прозоро чи різні сервіси, вони не допоможуть. Навіть цей прозоро можна скласти грамотні юристи, грамотні спеціалісти, тендерні, складуть
так фахово цю тендерну документацію, що вона буде відповідати закону, але вона буде прописана під одну конкретну фірму і фактично до них питань не буде, тому що тендерна документація відповідає закону. Тому треба дивитись глибше, щоб правоохоронні органи працювали саме в цьому руслі, відкати, провіряли цих чиновників глибше. Не тільки вони виявлять факт порушення закупівлі, ну але що це означає? Це просто порушення факт закупівлі, там відповідальність невелика. А саме корупцію, цю всі відкати, ці всі фірми, як вони це все роблять, це закупівлі, оце треба відслідковувати. Тому що, наприклад, для прикладу, десь я недавно читав, замовник, якась, не пам'ятаю, якась державна структура виставляє тендер на замовлення якихось робіт і прописує в цій тендерній умовах оплата за надані послуги після 30 днів. Тобто, як це розуміти? Вони можуть оплатити на 31 день, можуть оплатити на 100 день, можуть оплатити через 2 роки. Фактично, по договору це дозволяє. Звичайно, що вони відлякують цим фірми, які хочуть брати участь. І звичайно, що туди лише у цьому тендері лише візьме участь та фірма, яка якби із цими чиновниками у якійсь домовленості. Олександр, наскільки роль правоохоронних органів різних усіх, адже їх зараз створено і нових є, і багато і старих. Наскільки дієва їхня роль і чи насправді доведені? Ми чуємо дуже багато є корупційних скандалів, корупційних справ, але в результаті вироків суду ми чомусь не спостерігаємо. Хочу сказати, що економічні розслідування в економічній сфері дуже, дуже слабо відбувається. Тому що вони однозначно пов'язані з корупцією, тому якщо злочини проти здоров'я, проти життя, проти особистої недоторканності ще розслідуються, то злочини у сфері економічного напряму дуже слабо відбуваються. Особливо, коли розслідування стосується якихось топ-посадовців, керівників навіть якихось сільських рад, які перебувають у коаліції чи інших, коли стосується депутатів, які перебувають у більшості провладній, то ці розслідування не доходять до логічного завершення. Тому що включається політична складова по лінії, зокрема, Нацполіції і по лінії прокуратури. Вони не доходять до свого логічного завершення. Тому єдина надія є зараз на новостворені антикорупційні органи, на один, верніше, тому що НАЗК вже себе показав як орган, який повністю політично мотивований. На НАБУ. Однак треба розуміти, що в НАБУ зараз штат складає близько 400 детективів на всю Україну. Відповідно, на західний регіон їх близько 20. Щоб ви розуміли, що склад прокуратури, наприклад, обласної, декілька сот працівників. Тобто, наскільки співмірність і наскільки їхні можливості зараз обмежені, в тому числі законом, бо по закону на них покладені обов'язки розслідувати топ-корупцію, топ-чиновників, зокрема, це чиновники органів прокуратури вище рівня заступника, заступники, обласний прокурор, керівники відділів. З органів місцевого самоврядування суб'єктом НАБУ є тільки один мер Ужгорода. Більше немає жодного суб'єкта. Це обласні депутати, керівники облдержадміністрацій. Тому є певне і судді. Тому їхній суб'єктний склад дуже обмежений наразі. Да, є певні моменти по об'ємам. Потрапляти у предмет зору НАБУ можна, якщо розмір заподіяних збитків державі там більше 800 з гаком тисяч гривень. Однак наразі з того, що я бачу, НАБУ сфокусовано дійсно на великих резонансних справах, де обсяги збитків складають десятки мільйонів гривень. Десятки мільйонів гривень, тому наразі просто до місцевих чиновників руки в них не доходять. Однак я сподіваюся, що за і є й друга проблема. При тому, що десь правоохоронні органи можуть спрацьовувати, справа йде до суду. І там вона в'язне на роки. Максимум, що отримає чиновник, це може отримати якийсь навіть вирок, однак по строкам його можуть звільняти до відповідальності. Найгірший варіант його звільнять в зв'язку з закінченням терміну притягнення до кримінальної відповідальності. Тому є маса можливостей, щоб чиновник не поніс відповідальності і на рівні досуду, і на рівні суду. Тому, звісно,
правоохоронні органи, по-перше, до суду мають працювати реально і передавати справи до суду на найкоротші терміни. Друге, судова влада так само повинна працювати ефективно. Тут може допомогти створення антикорупційного суду, яке теж невигідно нашій владі, тому що є ризик, що туди потраплять судді, які будуть політично незалежні, які будуть незаангажовані, хоча однозначно туди потраплять судді, які будуть близькі до влади. Однак це, як знаєте, буде лотерея, що якщо все-таки потрапить на ту колегію суддів, можна отримати і реальний вирок, і реальну відповідальність. Тому реформа відбувається, але дуже повільно. Сильний спротив і на місцях, і на рівні центральному, і київському. Ви знаєте, це вже про що ми сьогодні говоримо, нагадує таку цукерку, яка має дуже гарну красиву обгортку, але всередині вона вже, на жаль, прогнивша і дуже зіпсована. Ну, але хочеться вірити, що цю начинку колись змінять. Ще одне, про що не можемо просто не згадати, оскільки час нашого ефіру спливає, про великі об'єкти, наприклад, лише в Мукачеві. Це ЦНАП на 32 мільйони і досить дивним чином, я думаю, що гості розкажуть трошки більше, так? На 32 мільйони виграє тендер львівська фірма, яка виявляється, що учасники обидва зареєстровані, ну це, власне, Олег більше може розповісти, в одній квартирі, і вдається обійти ProZorro чомусь таким чином. Ось зараз маємо величезний об'єкт на 44 мільйони, так? Для такого міста, як Мукачево, це немала сума. Об'єкт на реконструкції Палацу культури. Тендер триває до 2 квітня. Знову ж таки, виникають питання, чи не будуть якісь певні схеми, чи не будуть обійдені ці всі системи, ну і, власне, в результаті яка відповідальність виявляється, що ніяка. Я би хотів сказати, Вікторія, якраз касається і міста Мукачево, ці тендери, які перший тендер по ЦНАПу, я думаю, Олег більше розкаже, все ж таки він депутат, і він, я, в принципі, вивчав і аналізував цей об'єкт, хто виконавець, як проводяться роботи, які використання бюджетних коштів. Так і тепер, коли ми питання підняли по будинку культури, то будинок культури вже на сьогоднішній день використав біля 28-29 мільйонів. А будинок культури на тому же рівні, який був у 2012 році. Тепер передбачили 40 мільйонів. Теж тільки ми підняли питання будинку культури, як на другий день на ProZorro з'явилася об'ява проведення тендеру. Це якраз це підозра того, що влада хотіла максимально затягнути цей процес. Я не знаю, як для чого це робити. Влада, в принципі, якщо вона ефективно використовує бюджетні кошти, ефективно працює з містянами, відкрита, відверта, прозора до містян, не треба ніяких цих реєстрацій, просто треба робити ту роботу, яка повинна робитися. І друге, я хотів би ще наголосити на одному нюансі. Я думаю, Олег розкаже більше за ці тендера, а я би хотів наголосити, так як Саша говорив, дуже багато є моментів, коли ми сьогодні маємо велику надію на працівників і тих організацій, які новостворені, які повинні або їх зобов'язують боротися з корупцією. Сьогодні з корупцією повинен боротися кожен з нас. Кожен. Чому? Да, от ті громадські організації, які, в принципі, сьогодні дуже багато роблять для того, щоб максимум вплинути на ту корупційні дії, я скажу за нашу міську владу, але я би дуже хотів, щоб ми не надіялися завжди тільки на НАБУ і на новостворені ці, тому що їм дуже важко. Вони нові, їх той супротив, що Олександр говорив, це воно є. Я чомусь до 2014 року ніяких НАБУ не було, але в принципі я працював у контролюючих органах, завжди були перевірки, завжди, тим паче, бюджетні працівники завжди остерігалися зловживання з бюджетними коштами. Завжди. Працюючи в фінансових органах теж. Якось ми розуміли, що зловживати людськими грошми – це є неправильно, як мінімум. На жаль, сьогодні дії прокуратури, яка
від них не забрато функції контролю за фінансовими махінаціями. Дії правоохоронних органів теж не забрато. Контролюючий орган у виді була контрольне ревізійне управління, потім став фінансова інспекція, тепер Держаудитслужба. Вони чим далі, тим їх більше скорочують. На сьогоднішній день матеріалів, я думаю, є уйма. Но, на жаль, сьогодні ті органи, які повинні доводити до логічного кінця ті зловживання, на жаль, вони це не доводять. Представники місцевого самоврядування можуть займатися контролем витрат? Контролем витрат, фактично, із введенням системи ProZorro може займатися кожен громадянин України. Я хочу сказати так більш узагальнюючи. Звичайно, ми можемо контролювати ці всі витрати, звичайно, ми можемо бачити, навіть можна якось підтвердити, якщо посидіти, подосліджувати. Можна побачити факт, що тендерна комісія того чи іншого органу влади була зацікавлена в тому, щоб даний тендер виграла певна фірма. Але фактично це ще ні про що не говорить. Можливо, вони просто хотіли, щоб вона виграла, бо їй подобається ця фірма, чи, можливо, вони просто вболівають. Це ж не говорить про якісь прямі корупційні зв'язки. Тому це дослідження, це на рівні, знаєте, таких розмов. Щоб це дійсно здійснювати професійну боротьбу із корупцією, потрібно займатися це правоохоронним органом. Лише вони зможуть підтвердити, це треба докази зібрати, підтвердити, щоб можна було йти в суд, розумієте? З якимись там видумками, що ви там щось побачили, ми знайшли, що там той з тим був. Ну, це в суді нічого не означає. Це, ну. Тому проблема вся, можна впроваджувати різних систем, ще багато, крім ProZorro, але допоки не буде в нас правоохоронці боротися з цим явищем, дійсно боротися, то ми не вичерпимо проблему. Я, ну, достатньо скептично відношусь до цих новостворених антикорупційних так званих органів, просто тому, що не бачу результати їхньої роботи. Розумієте, їх призначають туди керівників і їх призначають ті люди, які самі займаються корупцією. То цей орган апріорі не може бути антикорупційним. Вони використовуються в більшій часті зараз, як ми бачимо, для політичної боротьби з своїми опонентами. Все. Це фактично вичерпна їхня робота. Як з цього вийти, навіть не знаю, тому що фактично законодавство у нас прописано чітко. Законодавство у нас, до речі, в Україні, багато хто експертів міжнародних оцінює, що у нас дійсно досить якісне і професійне, і сучасне законодавство по всіх межах сферах. Але ну, толку з нього, якщо його, ніхто його не придержується, ніхто не використовує. Є багато створених зараз органів, дійсно прописані механізми, все супер добре, але воно не працює. Для цього, напевно, потрібна сильна воля президента, парламенту дійсно змінити зміни, мати бажання це зробити. Тому що це дійсно, як ви говорите, це просто красива обгортка, а всередині пусто. Ну і на сам кінець. На хорошій ноті хочу сказати, що 18 січня набув чинність новий закон про приватизацію державного і комунального майна. Це другий бік ProZorro. Якщо ProZorro – це ProZorro закупівлі, то цей закон передбачує ProZorro продажі. Протягом 3 місяців мають розпочати. Зараз всі закупівлі будуть загальмовані, тому що протягом 3 місяців Кабінет міністрів має розробити нові положення. І по закінченню цього періоду всі органи місцевого самоврядування зможуть продавати своє майно через електронні аукціони, ProZorro продажі. Відповідно, таких речей, як викуп майна окремим особам, як було тепер покращив, незрозуміло на який відсоток і викупив, тепер такого не буде. Тепер буде чітко все через аукціон, а якщо вже 2 рази не продалося, то другий учасник другого аукціону зможе придбати це майно по запропонованій ціні. Тому так само це буде прозорим елементом продажі державного майна і другою стороною медалі. От ми купили. Якщо виникла потреба продати це майно, то протягом 3 місяців вже органи міські ради, сільські ради почнуть продавати це майно через ProZorro. Це буде так само зручно, тому що багато хто хоче купити якесь майно. Плюс через ProZorro продажі можна буде продавати так само і право оренди, і право на розміщення реклами, і право на розміщення МАФів. Маріуполь продав металобрухт уже на 5 мільйонів гривень. Чернівці продають оренду державного майна на ProZorro продажі.
Тому якщо є бажання державних органів, вони зможуть економити державні кошти і збільшувати надходження у місцеві бюджети. Дякую вам за участь. Ну, власне, такий, знаєте, підсумок, як ви сказали, якщо є бажання. Так, головне, щоб було бажання державних органів і правоохоронних органів. Якщо додати, що для того, щоб боротися з корупцією, нам не потрібно дивитись телевізор і чекати, коли прийде новий президент, чи коли створить новий антикорупційний орган, чи коли ми війдемо в Європу, чи не війдемо. Нам потрібно самим вже починати із себе і з цим боротися. Кожен почне робити це і думаю, що тоді ми змінимо менталітет наш, і тоді вже буде дійсно боротьба із корупцією. Дякую вам. Тож, насамперед, громадянське суспільство, відповідальність кожного з нас і дійсно дотримання всіх законів і норм, адже, як сказали сьогоднішні гості, наші закони насправді найкращі у світі, але маємо те, що маємо. Тримайтесь і нехай все буде добре.